Бачиш, Кася, гроші збираємо. Ти не їси гроші, не? Шкода. Шкода, що коти не їдять груш. Так би походила, та? А що, що, що? А що, що, що? Є питання? Та ні, не думаю. Не думаю, що є питання. Дікса, що в тебе є питання? Ні. Ні. Ти була б черешенька, я б поїв. Що солодка парочка? А йо. Там що он кодляк бігає? Ну-ка, ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Пішли. Пішли. Ну і в баню. Стільки диких курей. Всі котика зачеплять. Що ти там шукаєш? Там дикі коти лазять. Воно. Бачиш? Ні. Котів. Добрий вечір. А, злякався. А не туди сіла. Вона не думала, що ти туди підеш. Я був на вашій. Ну. А собачонок де? Нема? Собачонок побіг собі, нас згубив. Да, хай біжить. Хто нас там питався? Чи велика кукуруза? Така. Солідна. Наросла вона вже. Така, як я.